Привіт, любі друзі! З вами проект Online Fitness TV. Нарешті ми оголошуємо наступний марафон «Місяць без транжирів». Для того, щоб вас заохотити, ми придумали конкурс. І так, умови участі нашого конкурсу. Перше – зробити фото до та після нашого марафону. Для цього буде створено спеціальний альбом. Друге – займатися по наших тренуваннях. Активно коментувати, писати свої відгуки під нашими відео. Щотижня ми будемо закидувати 2 відеотренування та 2 поради, які стосуватимуться транжирів. Активно коментуйте ці відео, задавайте свої питання, активність теж буде враховуватись. Переможець нашого конкурсу отримає унікальну можливість пройти нашу програму 8 тижнів схуднення безкоштовно. Не прогавте свій шанс змінити своє життя, змінити своє тіло. Долучайтесь до нашого марафону, будьте активними і будьте здоровими. До наступних зустрічей!